13 квітня Верховна Рада підтримала так званий антикризовий кошторис. У період карантину уряд профінансує деякі видатки. Це разова надбавка у розмірі 1000 гривень пенсіонерам, які отримують пенсію меншу за 5000 гривень. Доплата медичним працівникам та працівникам соціального захисту. Допомога членам родин медиків, які померли від COVID-19. А також додаткові субсидії громадянам, яких звільнили під час карантину. Щоб отримати допомогу держави по безробіттю, необхідно написати дві заяви – на отримання статусу безробітного та на отримання матеріальної допомоги. Ці дві заяви можна відправити на електронну пошту Центру зайнятості або залишити у скринці для кореспонденції самої служби. По вагітності та по вогах, так, або призначення допомоги на дитину, так, якщо це особа не працююча, то вона звертається до управління соціального захисту населення. А зараз як центри зайнятості, так і управління соціального захисту населення, вони вже працюють належним чином в дистанційному. Служба зайнятості України, було створено спеціальний сервіс, так, сервіс інтернету. Такий кабінет можна створити так, і можна в онлайн-режимі написати ці заяви, відправити необхідні сканкопії документів та для того, щоб призначити вам було призначено допомогу по безробіттю.